Лариса, розкажіть про себе. Як ви сказали, мене звати Лариса, мені 57 років, я патронатний вихователь. Ми разом з чоловіком виховали своїх трьох дітей, маємо одну онуку і вирішили своє життя присвятити іншим дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ще з самої юності я зрозуміла, що мені хочеться займатися дітьми. І зразу після школи я пішла працювати в дитячий садок, отримувала заочно освіту дошкільного вихователя. Потім, по закінченню, я пішла навчатися в університет педагогічний. І це моє було основне таке натхнення і бажання працювати саме з дітьми. Патронатний вихователь виконує декілька функцій і декілька завдань. Але головне – це спочатку дитину нагодувати. Ці діти приходять до нас недогодовані. Вони інколи навіть не бачили саму звичайну їжу, яку їдять інші всі діти. Діти завжди харчуються мівіною, наприклад. Ніколи не бачили фруктів, овочів. До речі, це, звичайно, так є і проблема, тому що коли приходить дитина до нас, ми хочемо її пригостити чимось смачненьким. Сезон – це, наприклад, ягоди, фрукти інші, але діти не хочуть нічого. Не хочуть, бо вони ніколи цього не їли, і вони бояться. Ці діти, вони бояться завжди чогось нового, все рівно чого. Новий одяг, нова постіль, нова обстановка навколо дитини. Вони дуже бояться, і потихеньку вони це все приймають. Взагалі діти з задоволенням йдуть до нас, тому що ми їх забираємо з лікарні. І, ну, звичайно, в лікарні ж не ті, не домашні умови. Вони йдуть з задоволенням, але коли приходять до нас, то вони трошки закриваються якийсь час. Також функція, звичайно, виявити рівень знань цієї дитини. Школяр це, чи це дошкільник. Все рівно треба виявити і підтягнути дитину до тих знань, які мають його однолітки. Це дуже важливо, тому що дитина ходить в соціум і треба відчувати себе спокійно і впевнено. Наші патронатні діти – це звичайні наші діти. Ви знаєте, я від своєї колеги почула таку думку, що дітей цих треба інтегрувати в свою родину. І я ніколи так не думала, але я зовсім згодна з цим виразом. Тому що ми справді їх інтегруємо в свою родину. Наприклад, привожу приклад. Якщо ми полюбляємо ходити літом відпочивати в басейні, то чому нам не взяти з собою дітей? Вони йдуть з нами, також вони з нами там грають, відпочивають у басейнах. Якщо ми любимо ходити в розважальні центри, в кінотеатри, в кафе, звичайно, діти йдуть з нами. Тобто наші патронатні діти ведуть той самий звичайний для нас спосіб життя, який нам зручний, до якого ми звикли. Ми навпаки їх намагаємося залучити до нашого способу життя, щоб відкрити в їх житті щось нове, щоб їх життя було більш різноманітним, щоб вони знали, яке це саме життя. Розумієте, якщо б не було патронатних сімей, діти потрапляли в інституційні заклади. Тобто в інтернати, дитячі будинки. А коли доля дитини ще не вирішена, і коли дитина може знайти собі іншу долю, не треба її туди розміщувати, бо звідти її забрати набагато важче, ніж в патронатній родині. Тому що наша праця патронатних вихователів саме і розрахована на те, що ми допомагаємо дитині йти подалі в іншу сім'ю, звичайну сім'ю. Що ще робить патронатний вихователь по догляду за дитиною? Ну, що робить мама своєю дитиною? Купає, підстригає нігтики, миє голову, сушить волосся, бере речі, прибирає в кімнаті. Звичайні ті речі, які робить звичайна мама. Ну, це перш за все, а інше те, що треба більше уваги приділяти навчанню, більше уваги приділити здоров'ю дитини. Патронатний вихователь, він не працює сам, він працює в команді з службою соціальною, службою в справах дітей, з медиками. І всі разом працюють на благо цієї дитини. Патронатні вихователі проходять навчання обов'язково своїм помічником. Нас вчать дітей розуміти от тих дітей, в яких немає дитинства, в яких не було дитинства. Тому перш за все, це
навчені. Ми всі навчені, ми пройшли навчання, а потім ми проходимо курси з підвищення кваліфікації один раз в рік. Патронатний вихователь працює не один, працює з помічником. Помічником всі ці роки був мій чоловік, і зараз він залишається моїм помічником. Він і справді мій помічник, він багато робить, але ми з ним розділили свої обов'язки. Я більш знаходжуся саме з дітьми, а він більш мені допомагає в вирішенні якихось адміністративних запитань. Тут не можна сказати, що тільки ми двоє працюємо, а інша вся родина, вона осторонь залишається. Ні, звичайно. Мені допомагає наша мама, моя мама. Вона майже як наш сімейний кухар. Вона більше нам готує їжу, вона з ними більше, з нами проводить більше часу на кухні. Мої діти допомагають, звичайно. Онука і та допомагає, тому що вона приїжджає до нас і грається з дітьми, як своїми друзями. Вона їх сприймає як звичайних дітей, які так само граються, так само співають, стрибають і все роблять, як звичайні діти. До речі, помічник і вихователь за це отримують зарплатню. Це не просто так, це звичайна нормальна зарплата, як звичайної людини. Кожний патронатний вихователь має право взяти відпустку. Але рахувати її треба там вже залежно від того, скільки відпрацював патронатний вихователь часу в році, і скільки там з однією дитиною, з двома дітьми, там треба рахувати. Але відпустка є і відпустка оплачувана. Це дуже важливо. Вихователь також має право на психологічну підтримку себе або своєї родини, якщо виникає така необхідність. Якщо жінка патронатний вихователь, це робота вдома. Це дуже зручно, коли є своя родина, коли є своя сім'я. І працювати вдома – це завжди зручно. Я не встигла прокинутися, я вже на роботі. Я навіть вже не уявляю, як би я зараз могла працювати десь в офісі і кожного ранку збиратися на роботу. Це дуже зручно. І це, звичайно, є великою перевагою для жінки, в якої є родина. Які необхідно зробити кроки, щоб створити патронатну сім'ю? Саме про кроки для створення патронатної сім'ї записано в постанові про патронат. Там все добре розписано по пунктах. Але перш за все, це треба самим сісти і обговорити цей момент. Чи родина згодна, щоб для них приходили інші діти. Патронатним вихователем може стати будь-яка людина. Навіть у якої немає своєї родини, але вона бажає присвятити свій час іншим дітям, дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але якщо у вас немає свого помічника, з яким ви живете в одному приміщенні, то не обов'язково так. Можна знайти подругу, може це бути сусід, може бути кума, наприклад, або такого помічника можуть виділити в службі. Треба домовитися службою, і служба знайде людину, яка буде вашим помічником. Не треба хвилюватися тим, хто хоче стати патронатним вихователем. Діти всі, які придаються до нас в родину, вони медично обстежені. Ми забираємо дітей з лікарні. Коли служба виявляє дитину, в якої є проблеми в родині, вона її вилучає і розміщує в лікарню. Там дитина проходить обстеження, і вже на третій день, коли дитина обстежена, в неї є висновок медичний, дитину пропонують нашій родині з потрібним пакетом документів, передають до нас. Тому ми завжди впевнені, що там, як відбувається. Да, є такі випадки, коли треба дообстежувати дитину, коли якісь діагнози не підтверджені, але загальний стан дитини на час переміщення до нас ми знаємо, і це дуже важливо, тому що ми теж живемо родиною, і до нас важливо, яка дитина до нас переміщається. Щоденник обов'язково повинен вести патронатний вихователь, тому що дуже часто бувають такі випадки, коли дитина до нас приходить, ми починаємо щось записувати, і ми навіть не запам'ятовуємо те, що з дитиною тоді відбувалося. Тому що коли дитина в нас перебуває 3 місяці, 6 місяців, то ти вже забуваєш, яка дитина до тебе прийшла, бо ти вже дивишся на дитину сьогодні, сьогоднішніми очима. А коли перечитуєш свій щоденник, тоді ти бачиш, що саме було і які зміни дійсно сталися в житті дитини. Вибуття дитини від нас – це теж процедура, але в залежності від того, куди дитина вибуває. Якщо, наприклад, дитина йде під усиновлення, у родини вже є висновок суду, вже рішення вступає в силу, родина приїжджає до нас, ми готуємо дітей, збираємо їх речі, служба приїжджає до нас з пакетом необхідних документів,
І батьки забирають свою дитину. Якщо це дитина повертається в свою біологічну родину, тому тоді ми приїжджаємо в службу з дитиною, з її речами, туди ж приходять її батьки, і там вже служба все документально це оформлює, і батьки забирають свою дитину. Патронатний вихователь – це дуже важлива професія, і я думаю, що за нею буде майбутнє. Діти мають право на родину, ми даємо їм таку родину. І це відчуття родини, воно дуже важливе, бо воно буде йти з ними все життя поруч. Розумієте, ми ж всі хочемо жити в гарній країні, щоб все в нас було добре, щоб ми була розвинута європейська країна. А якщо в нас будуть занедбані діти, то в якій же ж ми країні маємо тоді жити? І навіщо тоді нам ці інституційні заклади, якщо вони не можуть забезпечити дітей самим необхідним? Тому патронат – це дуже важлива професія. І якщо є бажання працювати, не треба хвилюватися. Все буде гаразд. Служби завжди допоможуть, служби завжди підтримують. Бо ми одна команда, ми працюємо всі разом на нашу Україну, для її майбутнього, для її розвитку. І тому все буде гаразд, не хвилюйтеся. Приходьте в патронат, ви завжди отримуєте підтримку і все буде добре.